Привіт, привіт, привіт! Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Ганна Дмитріївна. Ганна Дмитріївна, можемо починати? Так. Дуже добре. От скажіть, Ганно, а як ви вважаєте, яка страва найбільш така літня, найбільш на природі смачно вживається, яка страва? Салат. Салат, а іще? Макарони, мені дуже. А от коли ми їдемо на пікнік, ми там щось готуємо? Бутерброди. Бутерброди, а ви любите м'ясо смажене? А що, як воно називається, коли його готуєш на природі? Шашлик. Шашлик. Ми з вами зараз прямо ось тут спробуємо приготувати шашлик. Правда, він буде не їстівний, він буде шашлик із повітряної кульки. Зараз ми її надмухаємо. Це дуже простий експеримент, який можна зробити і вдома, тож запам'ятовуйте. І ось звичайна кулька, і треба її надмухати так, щоб її діаметр співпадав із ось цим шампуром таким, який у мене є. Тому що найголовніше взагалі в шашлику? Це паличка. Паличка. Його можна було тримати. Правильно, шампур. Найголовніше. І зараз ми з вами спробуємо. Ось тут для вас у мене вже є надмухана кулька. Рожева підійде? Так. Тримайте. Ось ваша кулька і ось, власне, шампур. Що ми будемо робити? Подивіться, кулька, вона вся однакова? Чи у неї є якісь такі місця незвичні? Які місця не схожі? О, ось тут зверху, так. І ось тут, де вона зав'язується. І це найбільш міцні місця у кульці, тому що гума тут розтягується найменше. І зараз саме в ці місця ми з вами спробуємо встромити ось цей шампур. Щоб це правильно зробити, беремо за хвостика кульку. Тримайте повище, щоб всім було видно. І знаходимо найближче місце до ось цього хвостика. І туди такими круговими рухами пробуємо вставити шампур. О, у мене вже вийшло. А як у вас? Я вам зараз допоможу. Його проштовхуємо, шампур, ось сюди. І знаходимо верхню точку кульки. І в неї також спробуємо встромити. Іноді вона вибухає, нічого страшного. Просто треба спробувати ще раз, якщо так вийшло. Круговими рухами встромляємо. Міцна кулька, надміцна вийшла. Як у вас виходить? О, є! У мене вийшло справжній шашлик із кульки. Тримайте. Давайте, ви тримайте ось тут, а я вам допоможу. Ось так, раз. І шампур пройшов. Тепер знаходимо верхню точку. Опа! Тримайте. Тримайте вище. Бачите, у нас все вийшло. Справжній шампур. Можна їхати на пікнік. Справжній шашлик. До побачення. Спробуйте вдома. Бувайте. Бувайте.